7 різдвяних фільмів для сімейного перегляду. Щороку в часі Різдва ми намагаємося поринути в ту особливу святкову атмосферу, створити навколо себе відповідний настрій. Ми прикрашаємо домівки, купуємо подарунки і, звичайно ж, в довгі зимові вечори маємо бажання просто закутатися в теплу ковдру і дивитися разом різдвяні фільми. Багато з них вже давно стали улюбленими, і їх ми передивляємося вже не один рік поспіль. Але щороку ми знову шукаємо щось новеньке, а різдвяних дуже багато. Тому пропоную вам добірку фільмів, які хоч і не очолюють списки найвідоміших та найкращих, але є не менш чудовими. Згадуючи різдвяні фільми, перше, що мені завжди приходить на думку, це екранізації відомого твору Чарльза Дікенса «Різдвяна пісня у прозі». Цей твір продовжує надихати людство ось уже протягом 176 років. 19 грудня 1843 року Чарльз Дікенс опублікував свою різдвяну пісню. За досить короткий час, ще до святвечора, всі екземпляри книги були розкуплені. За ще одну ніч виросли пожертви для бідних. Книга стала найбільш продаваною різдвяною книгою всіх часів, назавжди змінивши те, як ми святкуємо Різдво. Екранізацій книги є багато, і кожен знайде саме ту, яка йому буде найбільше до вподоби. Моєю улюбленою екранізацією є фільм 1999 року «Духи Різдва» з Патриком Стюартом. Але почати свій список різдвяних фільмів я хочу з біографічного фільму про самого автора, який став засновником жанру різдвяних оповідань. Отже, людина, яка винайшла Різдво. В Англії існує вислів, що Дікенс зробив англійцям Різдво. Справа в тому, що в 17 столітті країна пережила революцію, внаслідок якої практично були знищені народні звичаї та традиції. Довгий час, протягом 200 років, Різдво в Англії не мало традицій, які б робили це свято по-справжньому улюбленим. Багато людей той час вважали так само, як і герой книги Ебенезер Скрудж, що Різдво нічого не варте і що це дурниці. І сталося так, що саме Чарльз Дікенс своєю різдвяною піснею дав поштовх до започаткування відновлення традицій святкування Різдва, заклав основи різдвяної філософії, цінності людської душі, дитинства. Він змусив перед день Різдва задуматися над своїм власним життям і переосмислити минуле та своє ставлення до інших. Фільм розповідає про молодого Чарльза Дікенса і історію написання твору. Отримавши відмову книговидавців, Дікенс вирішує видати свою книжку «Самотужки». Ще один фільм «Подорож до різдвяної зірки». Це чудова різдвяна казка про відданість і самопожертву, яку з задоволенням будуть дивитися як дорослі, так і діти. Смілива дівчинка, маючи чисте серце, вирушає на пошуки різдвяної зірки. Вона нічого не бажає особисто для себе, лише мріє зняти закляття з королівства і зробити короля знову щасливим. Різдвяна історія. Це третій фільм, який я хочу запропонувати вашій увазі. Ще одна чудова казка, яку ми любимо переглядати до Дня Святого Миколая. Казка розповідає історію про хлопчика Ніколаса. Його батьки та маленька сестричка загинули, і люди в селищі вирішили по черзі піклуватися про хлопчика. Сім'ї були бідними, мали своїх дітей та не мали змоги утримувати Ніколаса в себе довший час. Отож, щороку перед Різдвом хлопчик змінював сім'ю. На знак подяки Ніколас робив з дерева подарунки для дітей і в різдвяну ніч, поки всі спали, підкладав їх під двері тих сімей, з якими прожив минулий рік. Але невдовзі сім'ї через скруту не могли більше брати хлопчика до себе. Фільм про прості почуття любові, доброти та відданості. Ще один фільм, вартий вашої уваги, це «Різдвяне диво Джонатана Тумі».
Ця зворушлива історія є екранізацією одноіменної книги Сьюзен Войцеховські про хлопчика Томаса, який зумів увійти у життя нещасного та завжди похмурого чоловіка, який втратив свою сім'ю і здатність радіти життю. Джонатан Тумі був різдбярем по дереву. Томас загубив фігурки до вертепу, які щороку ставив з батьком на Різдво біля ялинки. Вони з матір'ю просять різдбяра встигнути до Різдва, виготовити нові фігурки. І щоразу приходять, щоб подивитися, як той виконує їхнє замовлення. Чудовою цитатою з цього фільму може послужити ось цей фрагмент. «Ви вирізаєте одну з моїх овець? Це дуже гарна вівця, але вона не виглядає щасливою. Мої вівці були щасливими, бо знали, що вони були поряд з немовлям Ісусом». Ще один фільм з добірки – це «Різдвяна відпустка». Фільм, при перегляді якого усмішка не сходить з обличчя, і відчуття тепла, що гортає з перших кадрів, не зникає до самого кінця. Класично різдвяний, дуже добрий фільм для сімейного перегляду. Дівчинка Кеті, яка втратила матір, написала список того, що вона хотіла зробити на Різдво. Тому вони з татом вирушають в маленьке містечко в горах, щоби виконати кожне завдання цього списку. Виконуючи завдання, вони віднаходять справжню радість. Ми наближаємося поволі до кінця нашого списку. Шостий фільм у добірці – «Подарунки на пам'ять». Новий день дарує нові повороти, а ти приймай їх, і зрештою вони приведуть тебе до чогось неймовірного. Дівчина Дарсі найбільше за все у світі любить читати. Вона має улюблену роботу, працює в затишному книжковому магазині і дуже боїться будь-яких змін у своєму житті. Але одного разу, напередодні Різдва, випадково збиває незнайомця, який вигулював свою собаку Бейлі. Ейден потрапляє до лікарні і внаслідок травми тимчасово втрачає пам'ять. Дівчина залишається доглядати собаку, намагається допомогти незнайомцю пригадати усе. До речі, в 2019 році вийшла друга частина цієї історії, де поряд з собакою з'являється й маленький хлопчик, який допомагає Ейдену зробити особливий подарунок для Дарсі на Різдво. І завершальний фільм нашої добірки якраз під Різдво. Таку назву має цей фільм. Якби у вас була можливість змінити свій вибір в переддень Різдва, що б ви обрали? Кар'єру, славу, багатство, але самотність чи кохання – сімейний затишок і таке рідне, що було у вас завжди. Теплі родинні стосунки. Лінсі отримала унікальну можливість побачити, яким стало її життя після того, як вона зробила вибір на користь кар'єри. Але чомусь ні гроші, ні слава не зробили її щасливою. Фільм про цінність справжніх речей. Переглядайте із задоволенням.